партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Доброго дня! В ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Чупринська Анастасія. 17 липня в народному календарі – День Андрія Наливи. В цей день люди спостерігали за грою місяця. Якщо він з'являється зі сходу та здається, що він перебігає з місця на місце, то буде добрий врожай. А про те, якою сьогодні погода буде насправді, нам розкажуть тернополяни. Доброго дня! Мене звати Світлана. Пропоную вам прогноз погоди на 17 липня по області. Хмарно, без дощів, вночі та вранці туман. Температура повітря вночі 9-14, в день 20-25 градусів тепла. По місту мінлива хмарність, вночі та вранці слабкий туман, без опадів, температура повітря 10-12 градусів, в день 22-24 тепла. Градуси тепла. За старих часів люди дивилися, чи немає жовтого листя на деревах. Якщо є, то осінь настане рано. А зерно в холодку – не валяйся в холодку. До побачення! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.